Засумована Марія, богино діти у гріхах, віру втратили надію, злопануя у серцях. Усміхнись, усміхнися, Марія, і не плач, наша ненька свята, ми в любові з тобою співдієм, щоб не збігли на марно літа. Усміхнись, усміхнися, Марія, і не плач, наша ненька свята, ми в любові з тобою співдієм, щоб не збігли на марно літа. Усміхнися, Мати Божа, за твоїм сином ми підем, щоб любові квіти Божі запалили світ вогнем. Усміхнись, усміхнися, Марія, і не плач, наша ненька свята, ми в любові з тобою співдієм, щоб не збігли на марно літа. Усміхнись, усміхнися, Марія, і не плач, наша ненька свята, ми в любові з тобою співдієм, щоб не збігли на марно літа. Тож у матері сьогодні всі щиро в молитвах просім, хорони від зла безодні нашу землю і кожен дім. Усміхнись, усміхнися, Марія, і не плач, наша ненько свята, ми в любові з тобою співдієм, щоб не збігли на марно літа. Усміхнись, усміхнися, Марія, і не плач, наша ненько свята, ми в любові з тобою співдієм, щоб не збігли на марно літа. Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, дорога спільнота, молитовна група, дорога Україна, дорогі українці, як і кожен вечір триває наш щоденний молитовний марафон, вервиць, вечірніх молитов, духовних роздумів. Молимося рік і 2,5 місяці у ваших і наших молитовних наміреннях, проханнях, подяках про припинення війни в Україні, збереження життя військових, зцілення онкохворих людей, діток, про припинення пандемії в світі, в Україні. Подяку Богові за тих, хто одужав від коронавірусу, за зцілення тих, хто хворіє. Подяку Богові складаю подячні вечірні молитви за отримані всі ласки, знані і незнані. Дякуємо вам за ваші відгуки, листи, побажання, пропозиції з усієї України, всього світу, Європі. Дякуємо Львів, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, Чернівці, Коломи, Яснятин, Перегін, Скорожняти, Середкевичі, Сусідовичі, Крижопіль, Рівне, Луцьк, Конотоп, Белз, Батурин, Фастів, Бердичів, Житомир, Чернігів, Черкаси, Суми, Донецьк, Харків, Сімферополь, Севастополь, Ялта, Ушта, Щастя, Сєвєродонецьк, Краматорськ, дякуємо Радехів, Кам'янка-Бузька, Львів, Сихів, Самбір, Середкевичі, Яворів, Новояворівськ, Нагачів, дякуємо Дніпропетровськ, дякуємо Дніпродзержинськ, Харків, дякуємо Миколаїв, Одеса, Херсон, Шепетівка, Жмеренка, Варшава, Люблін, Вроцлав, Ольштин, Гданськ, Манчестер, Болтон, Вільнюс, Рига, Талін, Рейк'явік, Вашингтон, Чикаго, Вітебськ, Мінськ, Томськ, Гомель, Журавно, Жидачів, Стебник, Борислав, Моршин, Трускавець, Східниця. Дякуємо за спільне єднання у молитвах. Все добрий Боже, з цілого серця, дякую тобі за всі ласки, добра, якими ти наділив мене сьогодні. Дякую за ласку сотворення, дякую за ласку відкуплення, дякую за ласку освячення, дякую за те, що ти зранку збудив нас зі сну, щоб ми прославляли тебе, нашого Бога. Відкрий, Господи, уста, дай, щоб я гарячим серцем цієї вечірньої молитви прославляв тебе, мого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Мій найдорожчий Спаситель, з глибини душі дякую тобі за всі ласки і добродійства, якими ти наділив мене сьогодні. Дякую, що зранку прокинувся зі сну, щоб прославляти, свалити тебе, мого Бога, Господа нашого Ісуса Христа, у Трійці Святій Єдиного. Дякую за всіх людей, яких зустрів на своєму життєвому шляху, прикрих, неприкрих, милих, немилих моєму серцю, друзів, приятелів чи навіть ворогів. Дякую, що щасливо діждався цієї вечірньої пори. Дякую тобі в молитвах, прошу щасливо перевести цю ніч, а зранку прокинути зі сну, щоб знову славити і хвалити тебе, мого Бога, цілим своїм єством, цілим своїм буттям та життям.
Умилосерди, Господи, над душами померлих братів, сестер, ти, що живе з вірою в надії, осягнути вічне щастя, де не проминаючий голос тих, що торжествують, і безконечна насолода тих, що оглядають невимовну красу твого обличчя. Бо ти є істинне прагнення, несказанна радість, і ми тобі славу висилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Найласкавіший Ісусе, любителю душ, благаємо Тебе через конання Твого Пресвятого Серця, через терпіння Твоєї пренепорочної Матері, обмий у своїй крові всі грішники всього світу, що вмирають, ті, що сьогодні мають померти. Вмираюче серце Ісуса, змилосердися над помираючими. Амінь. Прости ж мені, вседобрий Господи, а я щиро постановляю більше Тебе не зневажати. Може, цей день, який я вже прожив останній в моєму житті, тому ще раз прошу Тебе, всемилосердний Небесний Отче, помилуй мене, даруй мені ласку, щоб смерть не заскочила мене несподівано. Даруй ласку, щоб я міг приготуватись дорогу на страшний Твій суд, осягнути те вічне щасливе життя в небі, яке Ти у найбільшому своєму милосерді приготував для добрих своїх дітей. Ісусе, Марії, Йосифе, вам віддаю душу моє тіло. Ісусе, Марії, Йосифе, будьте при мені в останній хвилині мого життя. Ісусе, Марії, Йосифе, хай у вашій приявності вийде душа моя з тіла мого. Амінь. Предвічний Боже, творче всіх сотворінь, ти дозволив мені діждатися цієї вечірньої пори. З глибини свого серця складаю тобі подяку, що ти захоронив мене сьогодні перед нещастям і зберіг від вічної погибелі. Дякую і за всі ласки та всю поміч, якої я зазнала від тебе сьогодні. Як дуже повинна я тобі за твою доброту дякувати та вірно тобі служити. Але, на жаль, так воно не було. В часі дня я не раз забувала на тебе. Тому тепер у покорі серця і душі перейнятої жалем, каюся і благаю, прости мені мої гріхи, яких я сьогодні допустилася ділом, словом і думкою. Ще молю тебе, мій Боже, дай мені спокійно перевести ніч, а ранком устати до нового життя. Боже, прости мені, поблагослови на добрий сон. Мій Ісусе, прости мої провини, охорони мене від пекельного вогню, дай полегшу душам у чистилищі, головно тим, що є найбільше опущені. Пресвята Богородице і Мати Божа, моя найліпша заступниця, твоїй ласкавій опіці вручаю свою душу і тіло. Благаю тебе, хорони мене, найліпша мати, в час сну від диявольських затій. Випроси мені у свого сина, а мого Бога ласку, щоб я, коли ранком устану, прославляла тебе з любов'ю, як царицю і матір свою. Амінь. Святий Ангеле, мій вірний хоронителю, будь при мені в часі сну, захорони мене від гріха, а коли Боже милосердя дозволить мені завтра встати, напівни мені, щоб я ревно взяла сповняти свої обов'язки на Божу славу та спасіння моєї душі. Амінь. Духовний роздум на сьогоднішній наш молитовний марафон. А як молитись, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитись по синагогах та перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що він в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Євангелія від Матея, розділ 6, вірш 5-6. Дорогі слухачі, молільники, дорогі в Христі, мета нашої молитви не те, щоб нас почули і цінили люди, а щоб нас почув Бог. Цей уривок Святого Писання показує, що ми не повинні молитись на показ, не повинні видавати себе за тих, ким ми не є. Молитва – це не демонстрація словникового запасу. Вона полягає не в красномовності та багатослівності, а у смиренному, покірному, покаянному серці, яке звертається щиро, відкрито, просто до Бога. Давним-давно жив один святий старець, який багато молився і часто вболівав про людські гріхи. Дивним йому здавалось, чому це так буває, що люди в церкві ходять, Богу моляться, а живуть все так само погано. Господи, думав він, невже не чуєш ти наших молитов? Ось люди постійно моляться, щоб жити їм в мирі і покаянні, і ніяк не можуть. Невже марна їх молитва? Одного разу цими думками він заснув. І здавалося йому, ніби світлий ангел, обійнявши крилом, підняв його високо-високо над землею.
У міру того, як піднімалися вони вище і вище, все слабкішими і слабкішими ставали звуки, що доносились з поверхні землі. Не чути було більше людських голосів, затихли пісні й крики, весь шум метушливого мирського людського життя. Лише деколи долітали звідкись гармонійні ніжні звуки, як звуки далекої лютні. «Що це?» – запитав старець. «Це святі молитви», – відповів ангел. «Тільки вони відчуваються тут». Але чому так слабо звучать вони? Чому так мало цих звуків? Адже зараз весь народ молиться в неділю в храмі. Ангел глянув на нього, і скорботне було обличчя його. Ти хочеш знати про це? Дивись, далеко внизу виднівся великий храм. Чудесною силою розкрились його зводи, і старець міг бачити все, що робилось всередині. Храм весь був наповнений народом. На кривосі було видно великий хор. Священик у повному облеченні стояв у вівтарі і йшла служба. Але яка служба? Сказати було неможливо, бо жодного звуку не було чути. Видно було, як стояв на лівому кривосі дяк, що читав швидко-швидко, човгаючи, перебираючи губами. Але слова вгору туди не долітали. На амвон поволі вийшов величезного зросту диякон, підняв орар, широко розкрив рот і ні звуку. Диригент роздавав ноти, хор готувався співати. «Вже хор то, напевно, почую», – подумав старець. Диригент стукнув камертоном, підніс його до вуха, витягнув руки і дав знак починати. Але, як і раніше, панувала повна тиша. Дивитись було сумно і дивно. Диригент махав руками, притупував ногою, баси червоніли від натуги, тенори витягувались на носках, високо піднімаючи голову, роти всіх були відкриті, але співу не було чути там на небо. «Що ж це таке?» – подумав старець. Він перевів очі на тих, хто молиться. Їх було дуже багато, різного віку і положень. Чоловіки і жінки, люди похилого віку, діти, купці і прості селяни. Всі вони хрестились, кланялись, багато що шепотіли, але нічого не було чутно. Вся церква була німа. «Чому це так?» – запитав старець. «Спустимось, і ти побачиш, і зрозумієш», – сказав ангел. Вони повільно, ніким невидимі, спустились в самий храм. Ошатно одягнена жінка стояла попереду всього натовпу і, мабуть, ретельно молилась. Ангел наблизився до неї, тихо торкнувся рукою, і раптом старець побачив її серце і почув її думки. «Ах, ця противна сусідка Галина», – думала вона, – «знову в новому капелюсі тут в церкві. Чоловік п'яниться, діти обшарпанці, а вона хизується. Бач, як вирядилась». Поруч стояв купець, задумливо дивився на іконостас. Ангел торкнувся його грудей, і перед старцем зараз відкрилась молитва. «Яка досада! Продешевив! Товару тепер ніщо не купиш! Не інакше, як 1000 втратив, а може півтори!» Далі виднівся молодий селянський хлопець. Він майже не молився, весь час дивився наліво, де стояли жінки, червонів і переминався з ноги на ногу. Ангел торкнувся до нього, і старець прочитав всі його думки в серці. «Ех, і хороша Оксана! Усім взяла й обличчям, і звичкою роботою, от би дружину таку, піде чи ні?» І багатьох так торкався ангел, і у всіх були подібні думки, порожні, пусті, життєві. Перед Богом стояли, але про Бога не думали, тільки вдавали, що молились. «Тепер ти зрозумів?» – запитав ангел. «Такі молитви не доходять, тому і здається, що всі вони точно німі». У цю хвилину раптом боязкий дитячий голосок виразно промовив: «Господи, ти благий, милостивий, врятуй, помилуй, зціли мою бідну батусю». У куточках на колінах притиснувся до стіни маленький хлопчик. В його очах блищали сльози. Він молився за хвору маму. Ангел доторкнувся до його грудей, і старець побачив дитяче серце. Там були скорбота і любов. «Ось молитви, які чути», – сказав ангел. «Погодьмося разом, не завжди вистачає часу, терпіння і уваги. Бо час ще якось знайдеш, а увагу зібрати докупи і порозмовляти з Богом, як важко. В молитовних руках, а думки хто знаде. Ікона перед очима, очі не бачать, вуха не чують, бо важко в той момент чути Бога, чути Божі слова, сприймати їх, спілкувати з Богом. Але це є контакт, найбільше досягнення людини. Тому що, спілкуючи з Богом, здається, що стоїш перед Богом. Часто ми справді не до кінця усвідомлюємо, якою великою силою є молитва, та яким великим привілеєм нагороджений кожен з нас, бо ми можемо розмовляти з нашим Творцем, з Богом будь-коли.
Дуже часто люди задають важливі з практичної точки зору питання: як молитись, щоб молитва долинула до Бога? На які молитви відповідає Бог? Чи навпаки, чому Бог не відповідає нам? Що ми робимо не так? Просіть, і дано буде вам, каже Святе Письмо. Істинно по правді кажу вам, про що попросите Отця в моє ім'я, дасть вам. Але на практиці, коли починаємо просити, щось трапляється, ми не отримуємо те, чого просимо. На жаль, не все так просто. Це як ті зерна, які в неправильний спосіб просто відходять в небуття, а правильний родять дорогоцінний врожай. А ми з вами очікуємо врожай, тож як нам молитись? Щоб наша молитва була доброю і плідною, ніколи не обмежуємо себе в молитві лише молитвослів'ям, а молімося всім розумом і серцем. Розумом, щоб розуміти і усвідомити всі молитви, а серцем, щоб їх правдиво переживати. Найбільше ж молімося серцем. Молитва, яка виходить з серця, немов стріла блискавки, миттєво проходить небеса і постає перед престолом всемогутнього Бога. І Бог найбільше її слухає та до неї схиляється. Молитва для нас – це розмова з Богом, який завжди відповідає на наші прохання. От тільки нам потрібно завжди з увагою, смиренням, покорою слухати і Бога в молитві, Його відповідь до нас. Каже Псалом 86, вірш 6. Вислухай, о Господи, мою молитву, почуй голос мого благання. В цьому намірені молімось, щоб правильно розуміти молитву, молитись щирим серцем, бути уважним, нерозсіяним, ніколи не втомлюватись, завжди знаходити час для Бога, бо Бог завжди знаходить час для нас. Сприймаймо молитву не як процесію, не як обряд, не як церемонію, не як черговий етап свого життя, а щиро. Якщо нас мучить і муляє сумління, що ми забули помолитись, чи заснули при молитві, чи не хотіли молитись, ми вже на правильному шляху до Бога, бо в нас ще є сумління неприкинуте, непритуплене. Тому це добра ознака молитви – прагнути до Бога і якнайшвидше бігти до читання доброї книги, життя святих, псалмів, святого письма, свого особистого молитовника, ранішніх, вечірніх, щоденних молитов. І хочемо бігти до храму. Молимося, Вервицю, в цьому і всіх ваших наміреннях. Царю Небесний, утішителю душа істини, що всюди єси і все наповняє, скарби дібер життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденного перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого із Марії Діви і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу соборну і апостольську церкву, ісповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсечас, і навіки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Синові, що нас відкупив, і Хай нині нині по повсякчас всечас, і і на навіки віки вічні. вічні. Амінь. Амінь. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословений благословений плід плід лона лона твого, твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса Спаса і і Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Слава Слава Святому Святому Духові, Духові, що що нас нас просвітив просвітив і і у у святій святій вірі вірі утвердив, утвердив, і і нині нині повсякчас, повсякчас, і і на на віки віки вічні. вічні. Амінь. Амінь. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословений благословений плід плід лона лона твого, твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса Спаса і і Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Слава Слава Отцю Отцю і і Сину, Сину, і і Святому Святому Духові, Духові, і і нині нині повсякчас, повсякчас, і і на на віки віки вічні. вічні. Амінь. Амінь. О О наш наш любий любий Ісусе, Ісусе, прости прости нам нам наші наші гріхи, гріхи, захорони захорони нас нас від від вогню вогню пекельного, пекельного, візьми візьми до до неба неба усі усі душі, душі, а а особливо особливо ті, ті, що що найбільше найбільше потребують потребують Твого Твого Божого Божого милосердя. милосердя. Перше Перше славне славне таїнство таїнство Воскресіння. Воскресіння. Тоді Тоді ангел ангел заговорив заговорив до до жінок, жінок, кажучи: кажучи: «Не Не бійтесь, бійтесь, знаю, знаю, бо бо що що ви ви шукаєте, шукаєте, Ісуса Ісуса розп'ятого. розп'ятого. Нема Нема його його тут, тут, бо бо він він воскрес, воскрес, як як сказав сказав Бог. Бог. Ходіть, Ходіть, гляньте гляньте на на місце, місце, де де він він лежав». лежав». Помолимося Помолимося у у всіх всіх ваших ваших проханнях проханнях про про розв'язання розв'язання вузлів, вузлів, за за тих, тих, хто хто просив просив про про молитву, молитву, потребує потребує молитви, молитви, припинення припинення пандемії, пандемії, оздоровлення оздоровлення хворих, хворих, інфікованих, інфікованих, збереження збереження життя життя наших наших військових, військових, припинення припинення війни, війни, справедливий справедливий мир мир в в Україні, Україні, перемогу перемогу України України в в війні, війні, застілення застілення онкохворих онкохворих людей людей та та діток. діток. Отче Отче наш, наш, що що є є сина сина на на небесах, небесах, нехай нехай святиться святиться ім'я ім'я Твоє, Твоє, нехай нехай прийде прийде царство царство Твоє, Твоє, нехай нехай буде буде воля воля Твоя, Твоя, як як на на небі, небі, так так і і на на землі. землі. Хліб Хліб наш наш насущний насущний дай дай нам нам сьогодні, сьогодні, і і прости прости нам нам провини провини наші, наші, як як і і ми ми прощаємо прощаємо винуватцям винуватцям нашим, нашим, і і не не веди веди нас нас у у спокусу, спокусу, але але визволи визволи нас нас від від лукавого. лукавого. Амінь. Амінь. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословенний благословенний плід плід лона лона Твого, Твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса Спаса і і Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословенний благословенний плід плід лона лона Твого, Твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса Спаса і і Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословенний благословенний плід плід лона лона Твого, Твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса Спаса і і Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословенний благословенний плід плід лона лона Твого, Твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса Спаса і і Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословенний благословенний плід плід лона лона Твого, Твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса Спаса і і Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословенний благословенний плід плід лона лона Твого, Твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса, Спаса, Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословенний благословенний плід плід лона лона Твого, Твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса, Спаса, Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословенний благословенний плід плід лона лона Твого, Твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса, Спаса, Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословенний благословенний плід плід лона лона Твого, Твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса, Спаса, Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Богородице, Богородице, Діво, Діво, радуйся, радуйся, благодатна благодатна Марія, Марія, Господь Господь з з тобою, тобою, благословенна благословенна ти ти між між жінками, жінками, і і благословенний благословенний плід плід лона лона Твого, Твого, бо бо ти ти породила породила Христа Христа Спаса, Спаса, Збавителя Збавителя душ душ наших. наших. Слава Слава Отцю Отцю і і Сину, Сину, і і Святому Святому Духові, Духові, і і нині нині повсякчас, повсякчас, і і на на віки віки вічні. вічні. Амінь. Амінь. О О наш наш любий любий Ісусе, Ісусе, прости прости нам нам наші наші гріхи, гріхи, захорони захорони нас нас від від вогню вогню пекельного, пекельного, візьми візьми до до неба неба усі усі душі, душі, а а особливо особливо ті, ті, що що найбільше найбільше потребують потребують Твого Твого Божого Божого милосердя. милосердя.
О Марія, Мати Божа і Мати наша, покровителька всього світу і України, так увінчена в багатьох образах, іконах, фігурах, до Тебе ми припадаємо, діти Твої. Візьми нас під свій прихисток, омофору заступництва від пандемії, хворих, воїн, катаклізмів, терактів, голоду, війни. Весь світ, все людство, всі держави, Україну, сім'ї, дітей, батьків, медиків, військових, немічних, нужденних, хворих, інфікованих, одиноких, літніх, самотніх, та покинутих людей, всі святі українського народу, моліться Моліться за за нас, нас. святі мученики, блажені українського народу, моліться Моліться за за нас. нас. Друге славне таїнство Вознесіння. А як Ісус благословив їх, віддалився від них і став возноситись на небо. Вони ж, поклонившись йому, вернулися з великою радістю в Єрусалим і перебували весь час у храмі, славлячи та хвалячи Бога. Помолимося за всіх, хто потребує нашої молитви, зцілення у завважених від різних залежностей, за тих, хто хоче робити аборт, аби цього не робили, за тих, хто в реанімації, по операції, готується на операцію, чекає на діагноз, аналіз і за їхнє зцілення. Отче наш, що єси на На небеса, небеса, нехай нехай святиться святиться ім'я ім'я Твоє, Твоє, нехай нехай прийде прийде царство царство Твоє, Твоє, нехай нехай буде буде воля воля Твоя Твоя, як на на небі, небі, так так і і на на землі. землі. Хліб Хліб наш наш насущний насущний дай дай нам нам сьогодні, сьогодні, і і прости прости нам нам провини провини наші, наші, як як і і ми ми прощаємо прощаємо винуватцям винуватцям нашим, нашим, і і не не веди веди нас нас у у спокусу, спокусу, але але визволи визволи нас нас від від лукавого. лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Слава Отцю Отцю і і Сину Сину і і Святому Святому Духові, Духові, і і нині нині повсякчас, повсякчас, і і на на віки віки вічні. вічні. Амінь. Амінь. О О наш наш любий любий Ісусе, Ісусе, прости прости нам нам наші наші гріхи, гріхи, захорони захорони нас нас від від вогню вогню пекельного, пекельного, візьми візьми до до неба неба усі усі душі, душі, а а особливо особливо ті, ті, що що найбільше найбільше потребують потребують Твого Твого Божого Божого милосердя. милосердя. О Марія, Мати Божа і Мати наша, покровителька всього світу і України, так увінчена в багатьох образах, іконах, фігурах. До Тебе ми припадаємо, діти Твої. Візьми нас під свій прихисток, омофору заступництва від пандемії, хворих, воїн, катаклізмів, теракту, голоду, війни. Весь світ, все людство, всі держави, Україну, сім'ї, дітей, батьків, медиків, військових, немічних, нужденних, хворих, інфікованих, одиноких, літніх, самотніх та покинутих людей.
всі святі української землі, моліться за нас. Святі мученики, блажені українського народу, моліться за нас. Третє славне таїнство – зіслання Святого Духа. Аж ось залунав із неба шум, неначе подув буйний вітер. І сповнив увесь дім, де вони сиділи, і з'явили з їм поділення, мов вогонь язики, і сіли на кожного з них. Усі вони сповнили Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм говорити. Помолимося за порозуміння між поколіннями, чоловіками, дружинами, сім'ях, за охрещення неохрещених, навернення закам'янілих грішників, відпалих, розчарованих в церкві, за всіх, хто потребує молитви, за добрий духовний світський провід для нашого народу, за дітей сирів, вдів, дітей з інтернату, за тих, хто втратив годувальника, за добре покликання для всіх дітей, світло майбутнє долю. Отче наш, що є Син на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсе час, і навіки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. О Марія, Мати Божа і Мати наша, покровителька всього світу і України, так увінчена в багатьох образах, іконах, фігурах, до Тебе ми припадаємо, діти Твої. Візьми нас під свої прихід комофору заступництва від пандемії, хворіб, воєн, катаклізмів, терактів, голоду, війни. Весь свій, все людство, всі держави, Україну, сім'ї, дітей, батьків, медиків, військових, немічних, нужденних, хворих, інфікованих, одиноких, літніх, самотніх та покинутих людей. Всі святі української землі, моліться за нас. Святі мученики, блажені українського народу, моліться за нас. Четверте славне таїнство – Успіння Пресвятої Богородиці.
На безсмертне Твоє Успіння Богородице, Мати Життя, апостоли розсіяні по всьому світу, з'явилися разом і стали коло Твого Пресвятого Тіла, і почесно поховавши Є, голосом Гавриїла, співаючи, виголошуючи, радуйся, благодатна, Діво Мати Пречиста, Господь з Тобою. Помолимося за припинення війни в Україні, справедливий мир, за припинення аномалій на планеті Земля, вирубки лісів, за чуйність людяність в суспільстві, за витривалість нас, терпіння, випробуваннях, спокусах, за перемогу над нашими постійними гріхами, немочами, слабкостями, схильностями та залежностями, за примирення в родині, за розсварених, за тих, хто втратив рідних близьких, їхнє зцілення, за всіх ваших молитовних наміреннях, про які ви пишете. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, по все час, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. О Марія, Мати Божа і Мати наша, покровителька всього світу і України, так увінчена в багатьох образах, іконах, фігурах. До Тебе ми припадаємо, діти Твої. Візьми нас під свій прихисток, омофору заступництва від пандемії, хворіб, воїн, катаклізмів, терактів, голоду, війни. Весь світ, все людство, всі держави, Україну, сім'ї, батьків, дітей, медиків, військових, немічних, нужденних, хворих, інфікованих, одиноких, літніх, самотніх та покинутих людей. Всі святі української землі, моліться за нас. Святі мученики, блажені українського народу, моліться за нас. П'яте славне таїнство, прослава Марії в небі. Заспіваймо Давидову пісню, вірні дівственні невісти, матері всіх царя Христа. Праворуч тебе, владико, стоїть цариця, зодягнена в золоту тканину.
і оздоблена божественною красою. Помолимося за померлих цього тижня, тих, які помруть цього вечора, цієї ночі, завтрашнього дня, за тих, хто на смертному ложі, аби правдиво розкаяв з усіх своїх гріхів, за душі в чистилищі, за ті душі в чистилищі, які найбільше потребують нашої молитви, за самогубців, за тих, хто загинув наглою і несподіваною смертю, за спасіння їхніх душ. Помолимося за гідну, праведну, християнську смерть кожного з нас, хто молиться, адже її за життя слід вимолити зі сповіддю, євхаристією, покаянням. Помолимося також за пані Ірину, учасника молитовної групи, яка ще кілька днів тому поширювала пости, сьогодні померла і завтра похорон, за спасіння її душі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, візьми до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого Божого милосердя. О Марія, Мати Божа і Мати наша, покровителька усього світу і України, так увінчана в багатьох образах, іконах, фігурах, до Тебе ми припадаємо, діти Твої. Візьми нас під свій прихисток, омофору заступництва, від пандемії хворіб, воїн, катаклізмів, терактів. Весь світ, все людство, всі держави, Україну, сім'ї, дітей, батьків, медиків, військових, немічних, нужденних, хворих, інфікованих, одиноких, літніх, самотніх та покинутих людей. Всі святі української землі, моліться за нас. Святі мученики, блажені українського народу, моліться за нас. Помолимося в намірені святішого отця Франциска, глав церков України, єпископів, священників, монахів, монахинь, інших духовно богопосвячених осіб. Також за кожного з вас, хто зараз молиться і творить з нами цю спільну молитву. Боже, даруй всім здоров'я, довголіття, єдність, мудрість на всіх стежках життя для спасіння людських душ. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ні нині, по все час, і на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами наших скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвятаю Богородице, спаси нас, Пресвятаю Богородице, спаси нас, Пресвятаю Богородице, спаси нас. Всі святі української землі, моліться за нас, святі імена, яких ми носимо, моліться за нас, святий Антоній Падаєвський, моліться за нас, святий Франциско Асіський, моліться за нас, святий Юдо Тадею, моліться за нас, святий Джузеппе Мускаті, покровителю лікарів, моліться за нас, святий Пантелеймоне Цілителю, моліться за нас, святий Кипріяне Цілителю, моліться за нас, святий Шарбелю Цілителю, моліться за нас, святий Паїсію Святогорцю, моліться за нас, блажений праведнику митрополит Андрею Шептицький, моліться за нас, блажений Миколаю Чернецький, моліться за нас, святий Іоанн Павло ІІ, моліться за нас, свята мати Терезо, моліться за нас, святий Падре Піло, моліться за нас, найсвятіше серце Христове, моліться за нас, святі мученики блажені українського народу, моліться за нас, матінко Божа, царице неба і землі, матінко наша, моліться за нас. О Ісуса, хлібі ти прихований, моє серце тебе чує, тут киготі, хоч ти схований, але люблю тебе і шаную, шаную. О Ісуса, хлібі ти прихований, моє серце тебе чує, тут киготі, хоч ти схований, але люблю тебе і шаную, шаную. Молитва за український народ. Просим тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості. До тебе підіймається наша молитва. Загрій, просвіти наші уми і серця. Показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра свого народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях. Для щастя нашої держави і народу, для нового розквіту Христової Церкви в Україні. Амінь. Молитва за наші сім'ї та родини. Боже великий, Боже отців наші, дай нашому народу якнайбільше добрих, святих християнських сімей та родин. Дай нам таких батьків, які б голосно і відверто признавали себе до божественного Твого Євангелія і до Твого служіння. Дай нам таких батьків, які б для своїх дружин були би прикладом християнського життя, правдивими опікунами, добрими провідниками у житті. Дай нам таких матерів, що вміли би добре по-християнськи виховувати своїх дітей, а для своїх чоловіків були би повністю потіхою та доброю радою. Дай нам таких дітей, які були потіхою, славою батьків і красою свого народу. Благослови, всемогутній Боже, український народ. Даруй ласку йому вірно тобі служити і доступити колись вічної нагороди в небі. Бо тобі, Боже, у святій трійці єдиній, Отче, Сину і Душе Святий, наважиться всяка слава, честь, поклін Отцю і Сину і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Молитва за священників та про добрих українських священників. Господи, Господи, поглянь з неба, подивись, і посіти виноградник, який насадила Твоя правиця. Нехай всемогутня Твоя рука буде заодно над цим народом, що Ти його полюбив. Даваємо, предвічний Боже, в кожному поколінню аж до кінця світу, єпископів, священників, святих, повних Твого духа пастирів, вчителів Твого закону, що вміли би незмінно зберігати правду Твого святого об'явлення, злюбити і навчитись судити цей великий народ.
Даруй українському духовенству ласки ніколи не боятись ніякої жертви, де тільки йде мова про Твою славу і добро цього народу. Розпали в серцях українських священиків духа ревності про спасіння душ. Відкрий перед їхніми очима премудрість свого об'явлення, дай їм високе почуття святості цього діла, до якого Ти їх покликав. Благослови їх працю, їх наміри, хорони їх від усякого лиха, передусім від смертельного гріха, і звучи їх Твоєю благодаттю, щоб вони любов'ю були одно, так як Ти, Отче, зі Сином Своїм, а Син з Тобою, по всі дні нашого життя. Амінь. Перед завершальний момент іспит сумління, який кожен вечір робимо його в тиші, під спів пісні, роздумуючи, які ми тяжкі гріхи вчинили за сьогодні від часу останньої сповіді, чи зробили взагалі щось доброго, бо нехай щодня обов'язок кожного християнина буде ділом або добрий вчинок. Роздумуємо в тиші, жалімо за гріхи, обіцяємо Богові поправитися. Моя молитва нехай лина до тебе, наче фіміган, і серце лине безупинно чудовий твій небесний край. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей. Ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, храмі своєму під небесами. Радість і мир ти дарував, життя за людей ти віддав, книгу життя нас записав, нас записав. Покаянна молитва. Боже, милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Ослаби, відпусти, Боже, прогрішення наші, вольні, невольні, свідомі, несвідомі, що в думці, слові, наміру, вчинках, діях і рішеннях, все нам прости, бо ти благий єси, чоловіколюбець, і ми тобі славу осилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Захисти нас, Господи, силою чесного, животворного Христа, від усякого зла. Амінь. Уповання наше, Отець, прибіжище наше, Син, покровитель наш, Дух Святий, Тройця Свята, Боже наш, слава Тобі. У руки Твій наш, Боже, віддаємо душу і тіло, усе наше життя. Амінь. Молитва духовного святого причастя. Дорогий Ісусе, це Ти війшов до моєї душі, до мого тіла. Я вірю, що це справді Ти, Господь мій, Бог мій, присутній під видами хліба і вина. І є тепер в моїй душі. Ісусе, я дякую Тебе за Твій прихід духовно. Прошу Тебе, зостанься в моїй душі назавжди, щоб я ніколи не прогнав Тебе з мого тіла, моєї душі, тяжким гріхом. Пресвята Богородице, Мати Ісусе, моя небесна ненько, у Твої святі руки віддаю душу мою і тіло, усе моє життя. Амінь. Дякуємо вам за спільно звершену молитву. Запрошуємо вас щовечора єднатися вже другий рік, місяць і майже рік і 3 місяці спільного молитовного, безперервного марафону в наших, ваших молитовних молитвах, подяках, проханнях. Дякуємо за спільну молитву, завершальна молитва, пісня у всіх ваших написаних молитовних наміреннях. Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисте сиріт іноземців пристанного вища, засмучених радосте скривджених покровителько, глянь на нашу нужду і на наше горе. Поможи нам немічним, провадь нас недосвідчений. Ти ж, бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці. Крім Тебе, о Божа Мати, бо Ти нас охорониш і захистиш по всі віки. Амінь. Гарних снів усім, гарного Божого завтрашнього дня і нового тижня. Нехай наша молитва буде щирою, ревною, наполегливою, завзятою, жертовною, природньою. Божого благословіння усім, миру, спокою кожній сім'ї.
кожній домівці, кожній людині. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!